Ось за спиною у мене Уманський державний педуніверситет. Ось. Це моя альма-матер. Не один рік я тут провчився, а також в моєму житті був не один рік жіночий футбол. Як ви думаєте, я пропущу тему жіночий футбол в УДПУ, в Уманському державному педуніверситеті? Ще є третя причина. Тренерами жіночої команди УДПУ є мої друзі Володимир Щербина і Олександр Казанюк. Отож, гоу. Ну ось мій красень університет. Ну, пішли. Володимир Володимирович, вітаю вас. Давайте детально пройдемося по уже історії, історичним подіям жіночого футболу. Жіноча команда Уманського державного педагогічного університету уже має за плечима три великих міжнародних турніри, і хотілося б про це детально поговорити. От з чого для вас розпочався жіночий футбол, і от і конкретно в Уманському державному педуніверситеті? Жіночий футбол розпочався ще десь до того, як я тільки прийшов в університет. І тоді цим, скажімо так, видом спорту... Футбол в цілому був давним-давно в університеті. Він починався з чоловічого, але коли в університет прийшли навчатися такі гравчині, які грали в Ятрані, Лінкін, там, Таня Левицька. І от тоді почався такий, скажімо так, побудувалася жіноча студентська команда нашого університету. Нею займався тренер Ятрані Пеюн Володимир Макетович, який і привів і мене, і Олександра Федоровича Казанюка до цього, скажімо, до жіночого футболу в цілому. Тому розпочинався він ще тоді. Який для вас, от особисто, як тренера команди УДПУ, перші були змагання такі, які ви задаєте? Ну, я пам'ятаю, коли Володимир Микитович приходив в університет, і я вже тоді працював керівником спортивного клубу, і ми вирішували питання з того, що дівчата повинні брати участь у всеукраїнських змаганнях. Це і Універсіада України, і Кубок України серед студентських жіночих команд. Ну, на той час вони, скажімо, був тільки початок, команда формувалася, більшість дівчат грало в Ятрані ж і навчалися в нашому університеті. І тоді, пам'ятаю, був і в Чернігові турнір, в Білій Церкві декілька разів був турнір. І вже чуть пізніше, коли в 2019 році, коли вже я почав працювати в Ятрані, ми поїхали в Львів на Кубок України серед жіночих команд і стали там срібними призерами. І це було якби отим поштовхом для того, що ми зрозуміли, що ми можемо і бути вище і краще. 2019 рік ви згадуєте, от перший, мабуть, ви як стартова точка, ви кажете, для вас. А можете, ну, срібні медалі, можете згадати гравців тої команди, з ким грали, які результати були, і що найбільше запам'яталося? Ну так, звичайно, це була така пізня осінь, початок зими, не пам'ятаю, чи це був грудень, чи це був ще листопад, кінець листопада, і приїхали в Львів. Ну, для нас це все було, якби, особисто для мене, нове, цікаве, щось нове. Тоді було 8 команд, ми в групі зайняли перше місце і в фінальній частині. В півфіналі грали з Кам'янець-Подільським, наскільки я так припоминаю. А в фіналі зустрілися із чемпіонами, із Харківське училище фізичної культури та спорту. І гравцями тоді були Настя Вороніна, всіх не припомню, якщо чесно, це точно що. Ну, лідером команди і капітаном була Настя Вороніна, Маша Денишич тоді була. В фіналі поступилися тоді, Тарас, срібні медалі, так? Да? Так, 2-1 ми поступилися Харківському коледжу фізичної культури. Ну і наступний, які змагання, це вже у вас був перший такий досвід серйозний, а далі?
Ну, до наступних змагань знову ж таки через 2 роки ми підготувалися, і цей же Кубок України проходив в Харкові, де ми стали переможцями. Це 2021 рік. Ви вперше виграли Кубок України серед студентських команд в Харкові, да? Так? Звичайно. А які там теж команди, можливо, результати згадаєте? В фіналі з ким грали? В фіналі грали знову ж таки із Харковом. Але основна, скажімо, така більш ігра була між Харковом і Кривим Рогом, де, ну, можливо, всі думали, що то фінальна мала бути гра, тому що там і перипетії різні були, і все, тому таке несподіване, як для жіночого футболу, але ми зустрілися, ми в півфіналі з іншим суперником, Сумами, нібито з Сумами чи з Києвом, не пам'ятаю точно, теж зараз не можу спам'ятати. Виграли і вийшли на Харків, де перемогли. Тоді наша студентка вже Молодюк Ліза іграла за них. Карина Чувилка, знову ж таки, наша вже сьогоднішня студентка, вони тоді там навчалися і виступали за той клуб. Ну, ми в них виграли, знову ж таки, та сама Настя Вороніна, вже Поліна Янчук. Наші студенти, і ми перемогли в них 3-1 нібито. Не очікували це, виходить, не ви, а організатори. Получилося така для них була несподіванка, сенсація, що Уманський державний педагогічний став чемпіоном. Ну, ми вже були срібними, тому чому це була несподіванка? Просто що на нас, видно, не розраховували, а ми так, ну, так склалась доля, і це, мабуть, свідчить тому, що там же ж ми завоювали право представляти Україну вже на європейських університетських іграх у 2022 році в місті Лоць, Польща. Ну, от давайте тепер ближче до європейських цих студентських ігор, які відбулися у 2022 році в місті Лоць. Тобто перемога в Харкові відкрила вам дорогу туди. Розкажіть тепер, от давайте про це детальніше. Це вперше команда з Уманщини, тим, ну, жіноча, зокрема, на такому рівні виступала. Як відбувалася підготовка, чи були проблеми з комплектацією команди, чи всі гравців, яких ви хотіли, залучили до складу, які взагалі були перепони на шляху до цього, хто, можливо, допомагав? Ну, я вам скажу, що тоді, коли ми готувалися їхати в Лоць, якби таких великих проблем із комплектацією не було. Ми брали всіх тих гравців, ну, це вже формувалося на базі нашого університету, формувалася збірна з інших студентів, які мали право брати участь. І це вийшов час, коли в нашому українському футболі жіночому була перерва, тому перипетії з клубами, якихось там проблем, когось не відпускають, в нас таких якби не було. Кого ми планували? Ті, в принципі, всі поїхали. Ну, в основному це були, да, звичайно, це були студенти нашого вузу, там першокурсники тоді вони були. І декілька гравців, скажімо так, з інших вузів, які зараз навіть навчаються в нашому університеті після тих же змагань. Сама і Молодюк Ліза, і Каріна Чувилка. Юля Семенюк тоді ще навчалася, якраз була випускниця, Роксолана Комар. Це всі ж ці студенти, які ж ми з 19-го року і раніше йшли до цього шляху. І там, в принципі, ми не знали рівень європейських студентських жіночих команд, але так вийшло, що першу гру ми зіграли з Бордо 0-0 в нашій групі. Знову ж таки, було 8 команд, на 2 групи розділені по 4 команди. Першу гру ми зіграли 0-0, другу там перемогли, не пам'ятаю, німців нібито. Третю теж там, чи шотландці, чи хто, чи шведи, чи Швейцарія, не пам'ятаю. І в півфіналі було вже теж трішки, скажімо, команди такі були, як і Бордо, теж саме. І ми грали з чинними чемпіонами європейських ігор минулого сезону, це з португальцями. І зіграли 1-0, і за хвилин 10, мабуть, до кінця ми забили гол, який
дозволив нам боротися далі за право виходу в фінал. І по пенальті ми пройшли далі. Знову ж таки, була нічия по пенальті, але вони свій шанс не реалізували, а вже Олександра Кревська забила вирішальний гол, і ми святкували те, що вже в будь-якому випадку ми другі. Можливо, десь це нас і в фіналі чуть-чуть і розслабило, але ми вже розуміли, що дві команди їдуть далі на чемпіонат світу в Китай, який відбувався, мав відбутися. Тобто ви знали, що дві команди їдуть в Китай, і, скажімо так, з Китаю вже путівку здобули. Це, можливо, десь трішки, кажете, розслабило? Ну, історія трішки була, ну, ми знали, що має право їхати дві команди, але перша їхала напряму, а друга команда, там були деякі нюанси, де потрібно було уладити, я не знаю, чи це зв'язувалось фінансове, там, чи яке, ну, якісь там були нюанси, але студентський, скажімо, український студентська спілка футбольна, яка вирішила ці питання, і все-таки, коли нам повідомили вже наступному році, в 23-му, що забігаюсь наперед, що ми все-таки їдемо, є в нас право їхати, ми почали вже з травня місяця формувати цю команду. А в фіналі в Лодзі, ну, якщо чесно, десь Бордо, видно, можливо, краще підготувалося іменно до фінальної гри. І, ну, вони і сильніші були по рівню, і по якості гри, і тому вони нас перемогли. І так, перший досвід міжнародний був Лоц. Як ви взагалі, от кажете, що ви їхали, ви не знали рівень команд, рівень взагалі гравців. Які загалом були враження про рівень футболу і про організацію от турніру і всіх студентів? Що це взагалі за змагання, от такі студентські ігри європейські? Це ж не тільки футбол там був. Звичайно, там дуже багато видів спорту, там і водне поло, і баскетбол, волейбол пляжний, і гандбол, волейбол пляжний, теніс. Ну, для нас це було новинкою, тому що всі дівчата ніколи не брали участі в таких командах, і минулорічні команди, які їздили до цього ще, максимум добивались успіху, це бронзові медалі. Тому нам дуже сильно хотілося в півфіналі здобути перемогу для того, щоб вже бути першими, які йдуть на шляху до того, що ми вже вище і знову ж таки маємо право брати участь у ще вищих змаганнях. А змагання в цілому гарно нас і приймали. Це все проходило в Лодзі на базі університетів, тих, які знаходяться в цьому місті. Дуже чудова інфраструктура, де можна було порівняти з нашою інфраструктурою, яка є в наших університетах. Це і басейни, і майданчики, і спортивні зали. Ну, все для того, щоб іменно студентський спорт розвивався. Неважно там, чи це футбол, чи це баскетбол, чи це якийсь інший вид спорту. Якщо є теж майданчики для гандболу, пляжного волейболу, басейни майже всіх університетах, це показує, що рівень, ну, рівень країни і до студентського спорту дуже великий, і потрібно молодь, щоб вона розвивалася. Тому нам було дуже цікаво, корисно, і ми розуміли, що ми попали в щось інше. Можливо, це було і мотивацією навіть для того, щоб бути вище, ніж свої, ніж команди, які були раніше, брали участь в цих змаганнях. Це вже був 2022 рік, повномасштабна війна накладала цей відбиток, очевидно, на емоційний фон команди. А як суперники сприймали вас, господарі, от в розрізі війни в Україні? Ну, звичайно, відчувалося. Для нас це було також, ми відчували оцей тиск. Тому що, як і в Польщі, так і в Китаї, так і зараз в Румунії, де ми були на змаганнях, такого тиску не було. Відчували, що так, у нас іде війна, нам би якби сучувствують від того, що ми
що ми знаходимося в такій ситуації, але нам не дозволяли ні прапори свої розкривати, українські, я маю на увазі, ні якоїсь там символікою, щоб ми приїхали на ігри, де ми повинні змагатися. Хоча уже тоді ні білоруських, ні російських команд не було на цих змаганнях, вони не мали права брати участь в цих змаганнях. Але все-таки організатори дотримуються ось цього гасла, що спорт поза політикою. Тобто прапори, кажете, то не акцентували увагу вони, так? Да? Якби спорт не за політикою, я навіть там давав інтерв'ю, і я там, я не знаю, де воно десь пропало, те інтерв'ю, але я сказав йому, що спорт не може бути за політикою, все одно є в політиці. Ну, розумієте, прикро, звичайно, що ти хочеш показувати, що ну, ми показали, що ми є Україна, і ми достойні бути на мапі земної кулі. І знову ж таки, тому ну, якось так. І так, путівку до чемпіонату світу здобули, а тепер потрібно ще було до нього доїхати. Де відбувався чемпіонат світу? Яка була у вас дорога? Знаю, що не зовсім проста, не тільки в такому транспортному розумінні, а й в організаційному. Тобто шлях до того, щоб поїхати в Китай, зібрати команду і гідно там представити. От підготовчий момент до Китаю, до чемпіонату світу. Розкрийте деякі таємниці. Ну, все почалося ще з того, коли ми їхали з Лодзя назад додому. Ми вже якби зробили нову історію, написали. І для українського студентського спорту, і особисто для нашого університету, Німецького державно-педагогічного імені Павла Тичини. Тому нас, по-перше, дуже гарно зустріли в університеті. Дівчата були, скажімо так, в такому піднятому дусі. Все керівництво, дякуючи їм, звичайно, що ну, ми, по-перше, туди поїхали, написали цю історію і вже, скажімо, керівництво університету дуже сильно турбувалось тим, щоб ми доїхали до того Китаю і взяли, знову ж таки, вперше в історії жіночого студентського футболу, взяли, Україна була представлена на такому великому, на таких великих змаганнях. Ну, я так розумію і знаю, що це взагалі жіночий футбол перший був представлений на чемпіонаті світу серед студентів. Ну і наш Уманський державний педагогічний університет взагалі на такому рівні от спортивному був теж вперше представлений. І того досягнення, вже сама участь і керівництво у вас як могло підтримувало, так? Так, звичайно, відразу, коли ми повернулися з Лодзю, наш проректор з міжнародної діяльності Миколайко Володимир Валерійович взяв якби на себе відповідальність і сказав, що я також повинен бути ну, один із тих, хто буде представляти наш університет, і разом з нами також він був в делегації. Він там у нас був за все, і за перекладача, і за лікаря, і за Тобто взяв на себе багато функцій і багато чому допомагав, так? Звичайно, взяв на себе багато функцій. Ну, є шлях, розумієте, коли де ми приїжджаємо на ігри, там дорогу на себе бере відповідні організації, але є якийсь шлях, де повинні ми самі забезпечити, там, наприклад, те ж саме харчування в дорозі, те ж саме доїхати там, до пункту А, де збирається збірна, чи повернутися з того пункту. Є багато питань, які вирішують організатори, а є багато, дуже багато питань, скажімо такі, позапланові, які не можуть вирішити організатори, ну, вони не мають на це право, але їх потрібно вирішувати з командою. Тому на себе взяв таке, університет на себе взяв таку, скажімо так, функцію дану. По складу команди він сильно відрізнявся від складу команди, який грав у Польщі, у Лодзі? І які були нюанси? Ну, ви сказали, що коли готувалися до Лодзю, то там було таке вікно можливостей, коли клуби не перешкоджали, а от поїздка в Китай, вона накладалася вже на календарі? Це чимось супроводжувалося, якимись нюансами? Ну, бачите,
Європа є одне, а світ є зовсім інше, тим більше Китай. Це дуже далеко, потрібно відкривати візи, до цього потрібно готуватись завчасно. Я знову ж таки кажу, що коли мені повідомили з Києва, сказали, що є можливість їхати, і десь, мабуть, місяць ми чекали цього рішення. Я про це нікому не говорив, ні керівництву, нікому. Лише сидів і молився, що ми повинні туди поїхати. Щоб не злазити. Щоб не злазити, да, можливо. І щоб університет все-таки був там, на цих змаганнях. І коли вже нам сказали, ми, звичайно, подали склад, який нам потрібен. І не те, що співпрацювали, і просили асоціацію футболу, жіночий комітет, Асоціації футболу України, допомогти нам в формуванні збірної команди. Нам і не сказали ні, і не сказали і да, але в той час було таке, що в Асоціації футболу України був там, скажімо, на шляху до виборів було. І не до вас було, так? Да, не до того, що там, вони вирішували свої завдання. Можливо, там мінялось керівництво, можливо, і ніхто не хотів на себе брати цю відповідальність для того, щоб нам допомогти в формуванні клубу. Тому це все вилилось лише на наші плечі, де ми самі дзвонили в клуби, просили тренерів. Так, нам питались допомогти, нам би як і палки в колеса не ставили, і нічого ніхто не вирішив до останнього дня. Тому, скажімо так, кого ми змогли в той час заявити, дозаявити, перезаявити, зробити ж знову ж таки візи, переробити ці візи, тому що одних відпускають, інших не відпускають. І навіть наших студентів вже нашого вузу, які були там травмовані, та сама Еліза Молодюк і Саша Кревська, їх клуб все-таки не відпустив. Навіть ми просили, нехай діти поїдуть, вони завоювали це право. Просто Саша, як туристами, щоб завоювали, побачили, так? Вони в Лодзі зробили багато роботи, як і Еліза, так і Саша, забила той вирішальний гол і мала право там бути хоча б для того, щоб побачити, що це таке. А це... на таких змаганнях навіть я не був і не бачив, наскільки це, і наскільки ми були горді, коли наші дівчата вперше виходили на поле. Про це зараз поговоримо. Я так розумію, все вини вам організація поїздки в Китай додала? Вже після того, як нам сказали, що ми є учасниками, вже тоді нам трішки полегшало, можливо, і ми вже тоді були, скажімо так, спрямовані лише на команду, на команда, як повинна жити там, тренуватися, на ігри, лише в одному напрямку. Ми вже не думали за те, що як нам доїхати, як нам приїхати, як нам ще дорога додала, те, що ми цілий день чекали, скажімо так, одні з авіаліній, затримали літак, і ми не встигли пересісти в інший. Нам прийшлося зранку до вечора чекати іншого літака, щоб ми доїхали до пункту нашого базування. І тепер конкретно по виступам у Китаї. Згадайте, як грали, з ким грали, які враження, що вдалося, що не вдалося. Перша гра, які емоції, враження? Ми перша команда, яка жіноча, яка брала участь даних. З України мається на увазі. Вічком навіть виграли в цих турнірах, і це дуже велике змагання. Головне бути там, участь, ці студенти, спортсмени, скажімо, набрались досвіду, побачили і інший світ, і інший рівень змагань, не лише чемпіонат України, чи взяти Лігу чемпіонів, де деякі беруть участь, наші ж, знову ж таки, спортсмени беруть участь у Лізі чемпіонів. Рівень дуже високий, як організаційний,
починаючи навіть від того, що ми приїхали в аеропорту вже в Ксіамен, і нас зустрічали з табличечкою, ну, це було дуже приємно. Навіть я б сказав би ще те, що, мабуть, більшість команди не літала ніколи в літаках. І вони навіть вже цим були емоції їхні задоволені в тому, що вони з одного пересіли на другий літак, з другого на третій, і якби добралися. Проте навіть, що ми приїхали там об 11 годині вечора, мабуть, в готель, і ще до 3 годин там, чи до 4 ми розбирали ту екіпіровку, яку нам видали, якою організатори забезпечили кожну команду. Це і форма, і костюми, і поло, і тренувальна форма. Тому був великий емоційний такий підйом, видно, як і в нас, так і спортсменів. Плюс те, як сама атмосфера і готель, той же ж самий, і харчування, наскільки не всі таке бачили. І автобус у нас був окремий, наскільки я пам'ятаю, 17-й номер. Нібито. Чи 12-й, ну то вже не важно. Але в нас був свій автобус, свій водій, свій. І так, перша гра. Давайте до гри перша. Перша гра знову ж таки з французами Бордо, з яким ми програли в фіналі Європейських ігор. І тут як? Ну, все було непогано, нібито. Ну, розумієте, перші враження, не те, що перша гра сама по ігрі, а те, що навіть от і в роздягальні, от і та атмосфера, і вихід оцей на поле, це було щось нивне. У нас, по своїх грах, Володимир Валерійович, Андр Федорович, у нас були сльози на очах, ми були раді за тих спортсменів, які виходили на поле, їхнє бажання гри, і це було видно. Перший тайм 0-0, потім на початку другого тайму наша одна з гравчинь отримала травму, і поки ми готували заміну, в цей час нам французи змогли забити гол, де ми не змогли відігратися. Були в нас декілька моментів, де можна було відігратися, але не змогли ми відігратися, і тому ми програли цю гру. Наступний суперник хто був? Наступний суперник були Бразилія. Ні, Тайвань. Тайвань була. Наступним суперником була Тайвань. І ми пропустили відразу два голи, які такі, скажімо, непотрібні, які помилилися десь там в чомусь. Знову ж таки, інший стадіон, великий, гарний, інша атмосфера, відчуття самої гри. Розумієте, і десь ми трошки, не скажу, що вони там сильніші в чомусь там, чи, можливо, зіграніші десь більше. Ми пропустили два непотрібних, потім було, знову ж таки, в нас були декілька моментів вирівняти гру, не змогли. Пропустили ще пару на цьому, скажімо так. Ну, знову ж таки, ми не тіряли надії для того, щоб боролись до кінця. Грати. Потрібно було грати далі і брати участь. А заключний поєдинок в підгрупі був з ким? З Бразилією. Це вони були фаворитками турніру? Ну так, вони були фаворитками, вони грали в фіналі. Як ви з ними зіграли? Ми їм програли. Ну, а далі сітка турніру була. Ну, це досвід, вже зрозуміло, що сама участь у турнірі цьому – це перемога, як і для університету, як і для держави, що Україна була представлена. І, можливо, десь досвіду не вистачило. Ще й ті проблеми з комплектацією, які ми так вже торкнулися. І далі, після Бразилії, вже грали ви за яке місце? Ну, я вам скажу так, дивіться, якщо перші дві гри ми десь трішки нам було, після першої не так, що є в нас ще друга, третя ігра, да? Після другої гри ми трошки впали духом десь. Виходячи з Бразилії, ми розуміли, хто така Бразилія, да? І навіть програвши бразильцям, ми побачили, що ми можемо грати і сильними суперниками. І
показувати десь, нехай частково там, ну, наш футбол. Але в нас були усмішки вже на лицях, і ми, ну, якби, були вже задоволені тим, що ми, от іменно, що, як ви сказали, що ми беремо там участь. І знову ж таки повторюю, що завдання нас хоча б не бути останніми. Тому, так як ми зайняли останнє місце в підгрупі, ми мали право лише вже грати далі, боротися за 7-8 місце. І ми там грали, африканська команда. Ну, ви перемогли. Завдання не бути останніми ви точно виконали, знаю. Не то, що, ну як перемогли? Звичайно, ми перемогли, але, знаєте таке, ми забили перший гол і самі собі. І це було таким, ну, якби, знову ж таки, на голову впало нам щось, відро води якоїсь вилилося. Холодний душ. Холодний душ, так. Да. А потім все-таки десь змогли організуватися, знову ж таки, в ігрі. Ну, і появились у нас моменти, і не один. І пам'ятаємо цей перший гол, який забила Крістіна Черніченко. Це перший гол на чемпіонатах світу, Крістіна Черніченко, так? Ну, виходить, ворота суперника, так. Ну, так, да, ось був свій. І підсумковий рахунок? 4-1. Пішло, після першого голу пішло. Тобто на позитивній ноті завершили? Завершили, так, да, на позитивній ноті. Тим більше, що у нас перед цією грою був день відпочинку. Ми відпочивали, ми їздили на океан, ми ходили на екскурсію. А як загалом враження взагалі от від Китаю? Побачили, як там все у них, от, крім океану, і взагалі в плані організації, інфраструктури, і от студентський спорт, молодіжний? Ну, знову ж таки, що стосується студентського спорту, інфраструктури, в них там, в них, якщо в кожній школі є великий стадіон, є і не один. Є майданчики різноманітні. І видно, що там, ну, це зовсім інше. Це не Європа навіть. Це зовсім щось інше. Що вас там найбільше вразило? Нас? Ну, в цілому весь Китай. Він не такий, як сформулювати важко. Так. Да. Сформулювати важко, і ви знаєте, хочеться ще раз туди попасти, хоча б для того, щоб зробити ще, піднятися на якийсь крок вище. Ну, я так розумію, що Китай на декілька років ці чемпіонати світу буде студентські приймати. Тобто для цього треба знову на Євро вдало виступати і потрапити туди. От переходимо до виступів в Угорщині, в Дебрецені. Цього року ви були вже вдруге на Європейських студентських іграх. Розкажіть, знову ж таки, шлях туди, комплектація, ну і як ви там виступили? Ну, шлях, приїхавши з Китаю, і відразу десь через недільку чи через дві ми почали вже в тому напрямку. Нову історію, новий Кубок України, де потрібно було вигравати для того, щоб здобути одна команда лише з України право участь представляти Україну на європейських іграх. Де цей був Кубок України? У Львові. Як зіграли? Виграли у Луцького університету національного по пенальті. Але ми виграли. Ми виграли в своїй підгрупі, скажімо так. Не то, що не бачили суперника, а, ну, зіграли так, як потрібно. Всі розуміли. Знову ж таки, нова історія. Всі хотіли, ті ж дівчата, знову ж таки, хотіли потрапити на європейські ігри і далі за планом. На чемпіонат світу ще раз захотіли. Дебрецен, весь склад, який би ви хотіли бачити, змогли повести? Чи знову ті трабли? Ні, знову ж було те ж саме, що й перед Китаєм. Мені прикро дуже, але знову ж було те ж саме. Хоча, знову ж таки, і інші в нас очільники, ну, зараз нам, можливо, десь зашкодив, ну, не то, що зашкодив, а був чемпіонат Європи, і все керівництво знаходилось там. Футбольне керівництво, маєте увазі. Так. І тому з кимось вирішувати ці питання, знову ж таки, прийшлось нам особисто вирішувати з клубами, якщо студентського спорту, ну, я маю в виду, із
з вищої організації, яка там питалася нам допомогти з одним клубом, у них не, знову ж таки, не вийшло. Це не вийшло. То ми вже сюди поїхали, скажімо так, мінявся склад тричі чи вчетверо. Тобто повторилася історія, як перед Китаєм. Так, да, повторилася історія знову ж ця. І тому, я думаю, десь і виступ, так і вийшов цей виступ. Ну що, ми десь не були недоукомплектовані найсильнішими. Тому отак. Хоча нічого не заважало відпустити тих самих дівчат, крім збірниць, тому що в цей час іграла збірна України, збиралася, вона іграла свої матчі там, Ліги Європи. І так само, як і в Китаї, коли ми були в Китаї, в цей час був збір збірної. Тому клуби не грали. Вони лише там могли грати якісь там свої матчі, які вони там недоіграні були. Але ж це все можна було вирішити на користь, знову ж таки, нашої держави, наших студентів. Аби було бажання. Аби було бажання. Нічого, будемо намагатися надалі. Тому десь недооцінили. В першій грі суперниці зіграли, знову ж таки, вже з іншими французами. Рен. Так. Зіграли 1-1. Вигравали 1-0, так? Да? Так, да, вигравали перший тайм 1-0, в другому таймі пропустили і зіграли. І саме цей Рен вас випередив, під руки вийшло? Так, вони зіграли в ніч із німцями, яких ми, знову ж таки, в першому таймі гравши другу гру, нічим... Навіть так, робивши аналіз, перший тайм, мабуть, ми більше володіли м'ячем на їхній половині, а в другому таймі пропустили все-таки своїх непотрібних, яких наголошувалися, м'ячі. Олександр Федорович 100 раз говорив, наголошував про те, що як потрібно з німцями грати в даний момент. І ви знаєте, німці весь турнір так зіграли за рахунок оцих своїх сильних сторон, які наголошувалися, як з ними потрібно грати, не дати їм так зіграти. І вони, можна так сказати, на цьому і виїхали. Вони стали переможцями? Так, звичайно, німці зіграли з французами там 1-1 і цим не дали змогу, виходить, нам вийти з-під групи хоча б в півфінал для того, щоб... Ну, цілком по силам, я так розумію. Далі, після німців, у вас була перемога у підгрупі, і ви грали далі вже за 5-8 місця, так? Так, там були і перехідні матчі, за право грати чи 6-7, чи 5-6. Півфінали, скажімо так. Півфінали, так. Ну, там вже ми виграли свої ігри, як і першу, так і другу. Але, знову ж таки, гравці трішки... Ну, підсумкове п'яте місце, і бачу, по очам не сильно ви задоволені. Звичайно. Просто, розумієте, можна було в Угорщині як мінімум бути з медалями. Повторити хочу. Потрібно було бути з медалями. Навіть ми нічим, знову ж таки, навіть цим складом ми нічим не поступилися, мабуть, суперникам. Да, десь, можливо, хтось свої можливості не повністю використовував, десь хтось не слухав, коли потрібно було слухати підказки тренерського штабу. Ну, це таке. Але в цілому все було добре. І організація, і проживання, і харчування, і не так це далеко Дебрецьке. Тому добирались ми тут також туди не сильно довго. Тому, і знову ж таки, дякуючи ж університету, який вже, скажімо так, загорівся в цьому студентському спорті і футболі безпосередньо, дякуючи керівництву, всім деканам, всім, для того, що змогли нас відрядити, і ми туди їхали, діти були і не голодні, і одягнені, і, ну, все для того, щоб з свого боку ми зробили все для того, щоб вони брали участь і могли представляти як університет, так і державу.
Володимирович. Ну і на завершення, ну, ми не можемо зазирнути в майбутнє. Я так розумію, що навіть це відносна невдача, вже п'яте місце в Європі вже розцінюється у нас як невдача. Це дуже добре. Планка піднімається, є бажання потрапити в Китай. Ви особисто, Олександр Федорович, який отут був присутній, маєте підтримку керівництва закладу. Ви шукаєте дівчат в свій заклад, перспективних футболісток, контактуєте, шукаєте по всій Україні, так розумію. Плани на майбутнє є? Розкрийте трішки секрети. Звичайно, і Володимир Валерійович, це проректор міжнародних зв'язків, дуже сильно взявся, не те, що взявся, потрібно в університеті розвивати всі сфери, як і наукові, так і різні є проекти. І це є спорт, це також є один із проектів, де може представляти наш вуз на великому, скажімо так, піднімати навіть планку нашого вузу і на спортивній арені, тому що в нас є дуже багато гарних спортсменів. На сьогоднішній день, да, звичайно, це бокс, це футбол, жіночий футбол. Також в нас є студенти, навчаються, які хлопці, футболісти, які грають і в першій, і в прем'єр-лігі, і в другій лігі професійні. Тому ми гордимося нашими спортивними, скажімо так, досягненнями. І ставимо для себе планку, якщо ми можемо заповнити цю нішу іменно жіночим футболом чи боксом, тим же самим на сьогоднішній день, чи велоспортом, значить, ми повинні заповнювати. І ми запрошуємо, робимо умови для наших абітурієнтів, уже потім студентів, для того, щоб вони здобували освіту, робили свою справу, представляли свою державу і також наш університет на високому рівні. І дякую знову ж керівнику університету, що вони дають таку змогу і вивати дітей, і цим дітям представляти університет як найвище. Ну, цього року у ДПУ вперше виграли не просто Кубок України, а елітню універсіаду України, яка проходила, до речі, вперше в Умані, так? Пару слів про це. Так, да, в червні місяці проходив фінальна частина універсіади України. Перед цим був чемпіонат України з боксу, який також перший раз проходив в стінах нашого вузу. І так як ми вже, скажімо так, були декілька раз і призерами, і переможцями Кубку України, Європейські ігри, Чемпіонат світу, прийняло керівництво студентського спорту, що фінальна частина повинна проходити в місті Умані на базі нашого університету. Ну, звичайно, це була не база нашого університету, просто університет наш був як один із тих, хто приймаюча сторона, за що ми отримали свої там додаткові бали в копілочку уже університетську за досягнення спортивні. І на стадіоні, на центральному стадіоні відбулись ці фінальні змагання, де було 8 команд, розділено знову ж таки на дві підгрупи, дякуючи, за що я можу дійсно подякувати керівництву міста, що вони дали таку змогу нам організувати ці змагання в нашому місті, і вони, як на мій погляд, дуже на високому рівні були представлені. І знову ж таки, під ці змагання ми зробили і круглий стіл, де проговорювали і ті проблеми, і все, що зв'язано із студентським спортом, безпосередньо футболом, як його потрібно, в якому напрямку рухатися, і знову ж таки, ті ж учасники, щоб брали, щоб дівчата мали що нам потрібно робити для того, щоб ці дівчата, ну, безпосередньо зараз за дівчат, і так само хлопці мали змогу, їх команди відпускали, вони повинні брати участь. Так як національно визивається, так як в U19, так само і тут, ну, вони заслуговують. Якщо вони не можуть туди попасти, чи в них там, ну, щось не виходить, хоча б вони можуть бути цим самим, беручи участь у таких великих міжнародних змаганнях, вони також можуть отримати звання як кандидатів майстрів спорту, так і майстрів спорту, заслужених майстрів спорту. Ми це знаємо. І ми
І є ще одна така велика проблема, от вигравши університетські, ну не вигравши, а здобувши срібні медалі в університетських іграх в Лодзі, чомусь жіноча команда не змогла, ну це є з бюрократичним там проблемою, десь там хтось, хто придумав цей законопроект, не було вписано, що іменно чоловіки мають право отримати звання. А дівчата чомусь не мають. А дівчата не мають. Тому, от наші дівчата не отримали там відповідне звання, там чи так, майстер спорту, чи... Ми готували ці всі документи, я безпосередньо цим займався, і на якому шляху ми зупинилися, тому що, ну от, є постанова там Кабінету міністрів, там, чи Верховної Ради, чи як воно називається, теж не важливо. І ми не маємо. А хлопці отримали за срібні нагороди, також отримали звання майстрів спорту. А дівчата ні, на жаль. А дівчата, на жаль, ні. Ну, така цікава у нас розмова, багато питань піднято. Ну, і я був особисто присутній на тому, ви згадували, круглий стіл. Це під час проведення літньої універсіади в Умані, де представники різних вишів України, де ці дівчачі, жіночі команди. Ну, і навіть звучала тут фраза, яка, я думаю, що вона дуже влучна, один з представників студентського спорту в Україні, що Уманський державний педагогуніверситет може стати таким собі локомотивом, який буде піднімати ці питання. От ми зараз їх в інтерв'ю піднімаємо, комплектація команди і так далі. От виникло питання рівності, можна говорити право, дівчат і хлопців. Хлопці отримали звання, дівчата за таке саме досягнення чомусь от не отримали. Це, мабуть, якийсь нонсенс, абсурд. Ну і таке питання, можливо, от як ви думаєте, Уманський державний педагогуніверситет, який є науковим, освітнім центром нашого регіону, не тільки Уманщини, можливо, став би він і таким хабом, зараз модне слово, локомотивом, паровозом, як кажемо, і в методичній роботі організації тих же самих аматорських змагань рівень, тому що от у ДПУ надавали завжди зали і співпрацювали, була така сокер-бізліга футзальна, дуже в нас яскраво вона проходила, і от різними матчами, ну теж багато нюансів, болів. Як думаєте, міг би стати тим паче в університеті фізичного виховання, де профільних спеціалістів будуть? Я думаю, що це цікаво, мабуть, університету, щоб він став би і методичним центром, і розглядати питання от як дівочого, студентського, хлопчачого, чоловічого і аматорського футболу. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, дивіться, все, що зв'язане, ну, як правильно сказати, розумієте, університет бере на себе багато чого, що зв'язане із наукою, і також дослідженнями, там, і все інших також, і змагання. І це здорово, і це чудово. Тому що ми знаходимося в такому регіоні, розумієте, де центр України, де легко добратися як з Києва, з Одеси, з Кропивницького, з Вінниці, зі Львова. В принципі, ми на перехресті такому. І це чудово, що, знову ж таки, бачите, я ж повторюю, що у нас за декілька років дуже відбулось багато всеукраїнських таких змагань, і шкільна така там гімназіада відбулася з боксу, і вже чемпіонат України серед студентів з боксу, і знову ж таки вже ж той же ж самий універсіада з футболу серед жіночих команд. І звичайно, ми готові до співпраці з усіма. Зараз університет, навіть після повернення з Китаю, таких спільних у нас є договори із футбольними клубами, навіть ось візьмемо Колос, і зараз ми готуємо ще декілька договорів з футбольними командами для того, про співпрацю між університетом і там безпосередньо футбольним клубом. І перший такий у нас угода відбулася із футбольним клубом, жіночим футбольним клубом, ну не жіночим, а взагалі з футбольним клубом Колос Ковалівка. За що ми дякуємо керівництву, яке почуло. Чому з ними? Тому що, ну, вони одні із тих, хто, скажімо так, були за те, щоб їхні гравчині, також і наші студенти, зараз там і Настя Вороніна і грає, ми знаємо, на передових таких... Провідних ролях. Так, на провідних ролях. І дівчата інші, там, Ковальки, Юля, так що, які були, і Сиренка була в цьому клубі, зараз в Акулісі, Житомир.
ну, всі ці гравчі показали, що з цього клубу, що вони можуть і футбол грати, і університет, ну, і студентами бути. А всі інші змагання, які проходять, звичайно, ми, нас двері відкриті. Потрібно лише, як ви кажете, стукати, і про все можна домовитися. Тому ми готові співпрацювати в різних проєктах, як і дитячих, так і все, що зв'язане з спортом. Ми готові надавати свою базу, у нас дуже чудова база. У нас є і майданчик, звичайно, ми хотіли зробити ще краще там наш майданчик, але такі часи зараз. У нас є гарна тренажерна зала, де готуються багато взяти тих самих боксерів. Там є і студенти, є і учні, які, можливо, завтра вони будуть майбутніми нашими студентами. Це здорово, тому... Профорієнтаційна робота триває щось. Їм повинні надавати, показувати цю базу, що вони є, для того, щоб вони вже завтра прийшли і стали нашими... Хотіли вчитися тут. Так, да, звичайно. І навчатися в боксерському клубі, чи займатися в боксерському клубі, який очолює вже на сьогоднішній день і викладач наш, Віктор Борисович Петриченко, заслужений тренер України. Який, з боксу. З боксу, да, який отримав це звання в минулому році. І ми маємо гарних спортсменів. У нас є в університеті два заслужених спортсмени України. Це Настя Ковальчук і Настя Ковальчук. І є Зерн, переможцем двох міжних змагань. Є, так кажемо, як піський, але вони... Не тривають паралінки, там, ну, в нього пов'язлухом. Ну, я особисто знаю, що у Державний педуніверситет відкритий до співпраці. От коли ми проводили ту ж саму сокербіз-лігу, і не просто відкритий, і у нас в колективі організаторів були і працівники у Московського державного педуніверситету, і Сергій Анатолійович Карасєвич, і Андрощук Олег Іванович. Ну, я думаю, що ця сторінка ще не перегорнута, футзальна, чоловіча, можливо, колись і дівоча доживемо. І, а я мав на увазі ще от в плані методичної, що от у вас студенти, я думаю, що їм цікаво було провести ту роботу в плані, вони вчилися організаторських здібностей, тому що не тільки тренувати надо гравців, а й організаторів. Щоб підняти це питання в університеті, я знаю, що там викладаються всі дисципліни, це мій рідний університет, мені тут можна не розповідати, а я б ще отак штовхати цю тему, що розкривати методичну сторону і вчити не тільки як вчителів, а ми знаємо, що вчитель фізкультури, наприклад, в містечку чи в селі, він організатор всього, не тільки шкільний. У цьому напрямку штовхнути цього паротяга. Ну, а задача? Я гадаю, що потрібно піднімати це питання, і якщо ми будемо піднімати, воно якимось чином буде вирішуватися. От і зараз ось, буквально ще дві неділі, і є такий спільний проєкт шкільного та студентського футболу. І я безпосередньо їду на такий дівочий кап, чи як він називається, табір. Табір. Зараз це так модно, да, там Буковель він типу називається і так далі. Для дівчат, які з 15 по 17 років, які займаються футболом, які щось в них не вийшло в футболі, але зараз є такий відбір. Другий шанс. Набирається в Україні, ну не те, що другий шанс. Там будуть безпосередньо дівчата, які займаються і в футбольних клубах. І ті дівчата, які, можливо, подобається їм футбол. От 40 дівчаток набирається, це 4 групи по 10 чоловік. І в них в кожній групі буде свій тренер безпосередньо. І буде два тренера, які будуть за цим всім, ну, вести і тренувати. Кураторами цього діла. Кураторами до цього, цієї справи. Це я і ще там один тренер із міста Києва. Ми будемо кураторами цього всього. І ми їдемо, ну, я безпосередньо представляю. Університет взяв на себе як співорганізатори цього проєкту. І ми будемо представляти як і методичну роботу. Наші викладачі нашого вузу, безпосередньо факультету фізичного виховання, будуть декілька лекцій буде для них онлайн, а вже офлайн, вже ми на місці будемо також використовувати вже і представляти наш університет на цьому заході.
Ну, як коли сказали, спокій вам тільки сниться, так? Да? Так, ви знаєте, хотілося б вже відпочити, але навіть з відпустки приходиться десь йти на роботу і так само їхати в цей лагер зараз. Ну, нічого, це робота, і треба її робити, і треба робити щось для університету, щоб ти хоч була робота. Але, знаєте, якщо ти вже взявся цей, скажімо так, ти вже є тренером, якась там є в нас категорія, да? Ну, хотілося б відновити, не знаю, в мене на душі так хотілося б відновити футбольну команду, щоб вона була клуб, щоб все-таки за який основа якась, за який, ну, получати задоволення. Ну, мається на увазі та, що була Ятрині, ви ж були тренером Ятрині з Олександром Федоровичем, щоб все-таки вона теж відродилась, да? Про це умова? Ну, щоб був кістяк у вас тут, да, з УДПУ, і як колись було в старій Ятрині, то тобто кістяк був УДПУ із Кареніна, і всі ці дівчата ж були тут, більшість, скажімо так, ви про це мрієте? Ну, так, да, особисто в мене, да, мені б хотілося. Там Володимир Микитович багато приклав до цього і до студентського спорту, тому йому дуже боляче. Велике вдячність за те, що він один із тих, хто, скажімо так, первоначком, чи як? Започатковував це, дуже на нього списував. Я працюю в цьому напрямку. Діється забагато футбольних клубів, тої самої прем'єр-ліги, які рівно розвиток жіночого футболу, програма УЄФА, ФІФА, де потрібно розвивати. І ця, ми знаємо, зараз дуже багато говорять про гендерну рівність і розвиток жіночого футболу безпосередньо. Тому надіємося, що все-таки керівники інших, ну, скажімо так, великих футбольних клубів і тої самої прем'єр-ліги, першої ліги будуть все-таки мати цю команду, які, ну, команди жіночі, які не просто будуть для того, щоб для галочки була, да, команда, а для того, щоб вона розвивалася, щоб все більше і більше дітей, дівчат тих же самих мали можливість займатися футболом і представляти і клуб свій, і свій регіон, і нашу країну на вищому рівні. Вже ми зараз бачимо, вже дві команди зараз вже беруть участь, будуть брати в цьому році в такому, в європейських змаганнях, це Ліга чемпіонів. Ну, наостанок тоді, з того, що я почув, багато почув, і теж глядачі почують, подивляться. Побажати вам ще раз, як мінімум раз, попасти на чемпіонат світу. Мрія у вас така озвучена була, щоб відродилася Ятрань, чи як вона буде називатися, та, що була, і стала б вона базовою командою для Уманського державного педуніверситету. Теж бачу, у вас така мрія є. Найближче завдання, щоб ви в тому таборі в Буковель придивилися майбутніх студенток, абітурієнток і футболісток для Уманського державного педуніверситету. Ну і щоб наш рідний університет залишався тим освітнім, культурним і спортивним центром регіону, яким він насправді є. Да, дякую вам також за це інтерв'ю. Знаєте, є багато чого, можливо, ще б сказати, але... То ми ще зберемося, колись скажемо. Потім, можливо, згадається, є багато чого болить. І головне, що зараз ми повинні бути цілісними. Цілісними і робити все для того. Не потрібно, ну, на мій погляд, я щось передивився, розумієте, так, порівняння оцього, що важливе в житті. Потрібно допомагати один одному, допомагати, а все інше може бути на іншому плані, розумієте. Тоді, коли ти робиш добро комусь іншому, то воно й повернеться. А коли ти щось робиш якусь, скажімо так, не зовсім хороше щось, то воно ж також може повернутися, хоча це не всі розуміють. І я думаю, люди зрозуміють, які роблять щось неправильно, десь щось комусь. Нехай одумаються. Да, нехай вони подумають, і поки ще не пізно, давайте все-таки будемо згуртовуватися, будемо одним цілим. І робити добро один одному. А все воно все прийде. І фінанси вони прийдуть. І ми навіть не знаємо, звідки вони, а вони можуть прийти. Тому, звичайно, кожна із наших сімей потребує, щоб все було гаразд. І хотілося, щоб наша країна розвивалася і була одною із найкращих, де будуть і гарні умови для життя. І екологія буде найкраща, і все буде,
все буде одне із тих, щоб до нас їхали. Не ми їхали в Європу чи в той самий Китай, що ми побачили там і вже електромобілі і все остальне таке більш продвинуте. А ми за цим тільки мріємо і не хотілося, щоб воно було в нас, наших дітей і в наших всіх поколінь далі. Ну тут треба мінятися всередині. От недаремно задавав питання, акцентую на це увагу про комплектацію команди. Знаю всі, ну не всі, можливо, багато проблем, які у вас виникли. Не все ви толерантно зараз називаєте, щось вже так, можливо, пробачили або не хочете озвучувати. А як ви думаєте, це системна проблема у нас в країні? От зараз у нас якраз Олімпійські ігри, вчора завершила його Олімпійська збірна чоловіча, і там половина людей не поїхала. Це серйозна проблема, які, можливо, ви бачите шляхи виходу. Тут навіть був круглий стіл, ініціатором був Московський державний педуніверситет, на якому я був присутній. Якраз ясне питання, навколо якого крутилося, це комплектація цих студентських збірних. Ну, а бачимо зараз і олімпійської збірної, і інтереси клубів, і інтереси держави. Є якийсь вихід, щоб знайти якісь компроміси, і от інтереси держави не страждали від цього? Бачите, зараз в нас такий час, і це дуже, ну, наприклад, особисто мені прикро, тому що коли ми збиралися їхати в Китай, ну, задач ніяких для нас не стояло. Наше завдання було туди приїхати, взяти участь і, звичайно, бути хоча б не останнім. Але під час війни і ставлення інших людей, інших організацій, які до цього так поставилися в той час, для мене дуже сильно прикро. І зараз деякі люди до цього так ставляться. Лише свої інтереси. А нема інтересів інших людей. Чи інтереси державні. Ну, чомусь немає такої згуртованості. Зараз ми всі повинні унісон кричати, що Україна, Україна, і якби робити все для того, щоб наближувати і перемогу нашу, і давати, скажімо так, дух, тому що хлопці там і дівчата воюють, вони також за нами спостерігають, і вони бачать, що ми їдемо там чи на змагання, чи робимо якусь роботу там, неважно яку, заради того, щоб і звучала Україна, і показувати якісь результати, і все. Тим більше, що, ну, розумієте, да, мені прикро, що деякі тренера, деякі клуби не відпустили своїх гравців, студентів на ці змагання. Ці студенти, вони, можливо, не попадуть ніколи в збірну якусь там нашу національну там чи U19, але деякі з них і є там, є і в цих збірних. І це дуже добре. Але не всі там можуть бути, звичайно, не всі. А от під час того, коли вони є студентами, вони навчаються і вони мають право брати участь в таких також серйозних змаганнях, чи це європейські змагання, чи це світові змагання, і їх туди не віддати, тому що інтерес клуба, вони вкладають туди кошти, звичайно, вони вкладають, але то є студенти, які в них повинна і освіта, вони повинні навчатися. Наскільки я знаю, наш університет, ми працюємо для того, щоб студенти могли і займатися своєю справою, і навчатись, допомагати десь їм в чомусь. Це не говориться про те, що, якби, що щось вони роблять там незаконне. Вони, звичайно, навчаються, здають все так, як треба, сесії, екзамени. Але ми їм десь чуть-чуть поощряємо за те, що допомагаєте. Вони, да, допомагаємо за те, що вони представляють і студентський спорт, там, чи безпосередньо університет в одних чи в інших змаганнях. Тому тут треба передивлятися керівникам клубів, тренерам, якщо дитина заслуговує, якщо її беруть навіть на такі змагання, то я не бачу причини, чому її не відпустити. Деякі люди, крила в них виростають, і ми бачимо приклад, буквально декілька днів ось повернувшись із того, із
Угорщини, де чоловіча збірна хлопців, яких не відпускали, все-таки із своїх причин вони туди поїхали, і вони зараз грають в клубах, які будуть представляти вже на найвищому нашому рівні, в яких реально вони приїхали звідти, в них виросли крила. Виросли крила, вони в клубах себе показують гарний результат, вони там показали гарний результат. І також і дівчата. Також і дівчата, ну, є в них це. Та сама взяти Люда Устінова. Реально в неї виросли крила після того Китаю. Виросли, і це побачив тренер. І я йому про це говорив, що вона заслуговує більшого, ніж того, чого вона заслуговувала до того, як до тієї поїздки. Тому... Ну і ще додаємо такий момент, що все-таки футбол сьогодні є, клуб сьогодні є, а ще потрібно думати про майбутнє цих дітей. Університет дає освіту, і щоб могла людина адаптуватися в житті і поза спортом, поза футболом. Звичайно, сьогодні вона в клубі, сьогодні вона грає, це добре. Завтра прийшов хтось сильніший, і на її місце буде грати сильніший. Тому що клубові потрібні очки, потрібні місця, перемоги і так далі. А ця дитина може бути нічим не хуже. Просто її по-іншому оцінили в даний момент. Завтра вона може бути не потрібна клубові, її клуб візьме і скаже, що розірвали контракт, чи вона, не дай Бог, отримала травму якусь. І все, вона може закінчити. А в неї повинна бути якась освіта за спиною для того, щоб могти себе реалізувати і надалі. Житті. Чи то вже буде тренер, чи то там, навчається на якусь там іншу спеціальність, не спортивну, нехай економічну, там, чи неважно яку. Але в них повинен бути. Якщо в них є така можливість, в них ця можливість повинна бути. Але потрібна бути і віддача, щоб була. І для того, і для університету, в якому навчається, також повинна бути віддача. Ну і це мають розуміти в клубах, тренери, і керівництво клубів, і ви, я так розумію, саме на це і апелюєте, до цього звертаєтеся, на розуміння, якого, я так бачу, не зовсім завжди зараз є. Ну, ми бачимо зараз, Руслан Ротин стикнувся з цією самою проблемою, де клуби не відпускають. Чому? Олімпійські змагання – це є одні з найбільших змагань взагалі в цілому світі. Чи то Ліга Чемпіонів, чи що, Олімпійські змагання, ми розуміємо, да? І клуби не відпускають своїх футболістів на олімпійські змагання. Це те саме, що ми зіткнулися перед чемпіонатом світу. Це було те ж саме. Ну, от якраз, наприклад, які емоції від бронзова корона, так, фантастична медаль. Харлан, які розчарування від результату футболістів для всієї країни? Чи нам всіх негативних емоцій треба, так? Ну, розумієте, коли ми їхали туди, і мені прислали відео, де Андрій Шевченко, він тоді ще не був очільником нашої асоціації футболу, він вітав як збірну чоловічу, студентську, так і нашу жіночу збірну нашого навчального закладу з тим, що ми завоювали путівку представляти Україну на змаганнях такого високого рівня. Але, ну, тоді ще не було його очільника, зараз він хоча б очільник, але все одно ще покамість не зрушився те питання, де можна було б також задати і йому як очільнику це питання. І керівники, скажімо, студентського спорту повинні стукати у всі двері для того, щоб це поставити на якісь плани, якісь должні бути. Ну, якщо визивають збірну, національну ж визивають, всіх відпускають, кому треба тренеру, нема проблеми, я думаю, що в нього тільки проблема, думає, брати того чи того гравця, а якби запас є. А тут ми їхали в Китай, і ми не могли зібрати мінімум гравців для того, щоб туди доїхати хоча б. Щоб хоч на поле вийти. Хоча б для того, щоб нас заявили. Не для того, щоб на поле, а для того, щоб нам дали доступ для участі в цих змаганнях. Ми вже туди доїхали. Університет взяв на себе відповідальність, знайшов людей, які змогли заплатити чималі кошти як аванс для того, що ми будемо брати там участь. Це не просто так, це просто, ну, платяться великі кошти як аванс для того, щоб там брати участь. Тому у підсумку ви набирали людей, вже не дбали кращих, а відібрати, щоб хоча б набрати кількість. Ну, вже в кінцевому, скажімо,
результаті, тоді, коли відкривались візи, перероблялись ці візи, ми, звичайно, вже брали ліжби для того, щоб, ну, якась основа була, які їхали вже з нами, деяких брали для того, щоб вже, ну, хоча б зіграти. Хоча б вони були, так. Хоча дівчата, навіть на деяких ми там, скажімо, не ставили великих планів, вони брали участь, грали і в іграх, і практично всі зіграли на чемпіонаті світу.